України. У студії відкритого новини для вас працює Вікторія Вахрушина. 78-й день війни і 78-й крок до нашої перемоги. Ми тримаємось разом, втомлені, але з надією в серці. Не опускаємо руки та захищаємо свою батьківщину на всіх фронтах. Про величний народ великої України – далі у випуску. Нашу країну боронять не тільки українці, а й грузинські добровольці. Вони воюють у складі ЗСУ та в Міжнародному легіоні. Це різні люди, об'єднані однією ідеєю боротьби з тоталітарним монстром. 30 років тому Росія допомогла анексувати частину Грузії. У південно-східному регіоні утворилася так звана Абхазія. Це був чи не найбільший збройний конфлікт на теренах колишнього Радянського Союзу. Наразі у грузинів дежавю тільки в Україні. Аби не допустити повторення, грузинські воїни захищають нашу державу. З грузинськими легіонерами спілкувалась наша Анастасія Вільхова. Уроки російської миротворчості Омар Хубуті запам'ятав надовго. У 13 років він став переселенцем у власній країні. Вимушений був евакуюватися з Абхазії до Тбілісі. Життя у нас хороша була, прекрасна, поки ми не стали в своїй країні біженцями. А потім вже все змінилось для нас. У мене дуже дитинство було дуже трудно. Так що я об'язан бути тут. Відчув, що потрібен сьогодні Україні і Давид. Чоловік каже, українці ніколи не кидали його Україну у біді. Ні під час конфлікту у 90-х, ні під час війни у 2008 році. От це дала мені, коли я на війну приходив, моя мать. Вона з Абхазії. Коли вона виходила з міста, його вивели українці. Тепер час грузинів допомогти Києву. Я осознаю, який враг русських. То так він воює. І мені краще воювати на чужій землі, тому що я осознаю, що мені не буде деморалізація, так скажемо. А не пойде, щоб я не думав на фронті війни, що з моїми батьками, близькими нічого не случилось. Тому я лично вважаю, що кожен має приїхати. Проводить паралелі між звірствами росіян у Грузії та Україні і Георгії. До 24 лютого чоловік жив в Іспанії, але із російським вторгненням зрозумів, що віднині його місце у лавах грузинського добровольчого легіону. У вашій країні зараз вирішується питання всього світу. Це другий Гітлер. І з цим пора закінчувати. Просто в своє час Європа не зрозуміла, що відбувалося в Грузії. Не зрозуміла, що відбувалося в Придністров'ї. Ну, це було початок. Ну, сейчас весь мир увидел, кто такие русские и что делает эта страна, и что делает лично Путин. Серед бійців, що боронять Україну, чимало іноземних добровольців. Всі вони воюють, бо знають ціну, свободі та незалежності. На рівні з нашими хлопцями із ЗСУ та добробатів легіонери їздять на передок та пліч-опліч з українцями женуть геть окупантів, які прогулювали уроки географії. Ми єдині, у нас є добровільчі батальйони, як Грузія, Ізраїль, нас підтримує Велика Британія, приїжджали бійці. Зараз хлопці проходять навчання. Це дуже круто. Майже щодня захищати Україну з різних країн світу приїжджає чиїсь чоловік, брат чи батько. Та нині нашим іноземним помічникам конче потрібна допомога. В основному потреба – це йде забезпечення форма. Форма сьогодні є, завтра її немає. Вона може згоріти, вона може порватися. Це звичайний людський фактор. Також є потреба як бронежилети. От хлопці приїхали, їх може сьогодні бути 48 чоловік, завтра може бути 80. Треба автівка, навіть для того ж пулемета, винтовки, тільки необичної, такі маленької, да? А снайперської. Давайте брати вище, ну, щоб ми могли постояти за себе і дати відповідь. Разом з цим хлопцям потрібно паливо, рації та врешті-решт фінансова підтримка. Здолати кацапського царя можна тільки об'єднавшись. Необхідну інформацію про те, як допомогти грузинському легіону, можна знайти в Інстаграм або за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, OpenNews, телеканал «Відкритий». Понад 700 диверсантів затримали правоохоронці з початку повномасштабної війни Росії. Про це повідомили в Нацполіції України. Цілодобово поліціянти контролюють в'їзд та виїзд громадян з метою виявлення і затримання диверсійно-розвідувальних груп. Окрім цього, на блокпостах створені оперативні групи, до яких входять поліціянти та бійці спеціального призначення, що виявляють російських шпигунів. Працюють і на кіберфронті. IT-фахівці Нацполіції розробили базу, у якій вже значаться понад 2 мільйони колаборантів. Та посіпак Росії. З 24 лютого поліцією викрито 88 таких груп, до складу яких входило 757 осіб, які передані для подальшої перевірки до органів Служби безпеки України. Щоденно перевіряється понад 1 тисяча підозрілих осіб і щонайменше
виявляється 10 осіб, які причетні або, можливо, причетні до диверсійно-розвідувальної діяльності, які передаються до органів Служби безпеки України. Запобігли теракту. Служба безпеки України затримала зловмисника, який планував теракт у Запоріжжі. Злодієм виявився 54-річний дніпрянин. Він хотів посіяти паніку та хаос у Запоріжжі. Для цього спланував злочин на об'єкті масового скупчення людей у середмісті і залишив там вибуховий пристрій. Правоохоронці вибухівку знешкодили, а чоловіка затримали у підпільному приміщенні. Наразі встановлюється, чи причетні російські спецслужби до запланованого теракту. Триває слідство. Вибуховий пристрій виготовив сам та замаскував його під інвалідну палицю. Він вмонтував у порожнину палиці піропатрон, вибухову речовину, а для посилення ефекту ураження начинив вибухівку елементами вражаючої дії – цвяхами та болтами. Чоловік намагався заплутати сліди і за два дні до запланованої дати теракту прибув у Запоріжжя із західного регіону. СБУ вдалося розкрити його злочинні наміри і зіграти на випередження. А переселенцю Турбохвату з Харківщини дніпряни влаштували самосуд. Прив'язали до стовпа ганьби через те, що чоловік поцупив косметику. У середмісті Дніпра у консульстві Чеської Республіки, де наразі проживають переселенці, його попросили допомогти перенести коробки з косметикою. Та чоловік не втримався. Чи сам захотів причепуритися, чи порадувати свою дівчину подарунком. Це зафіксувала відеокамера, розташована у приміщенні. Чоловіка спіймали і покарали за мародерство. У нас поселился воришка в городе Днепр, воровал косметику. Сейчас, как полагается по правилам военного времени, ждет полицию. Посмотри, чтобы тебя могли увидеть. Как тебя зовут, скажи, чтобы тебя знали. Олег, Копяров Олег Владимирович. Погромче и почетче. Копяров Олег Владимирович. Какого года рождения, откуда? 82-го, с Изюма. У варті Дніпра, яка займається обороною міста, вже понад 5 тисяч добровольців. Чоловіки і жінки оберігають спокій на вулицях. Водночас наголошують у формуванні – це не альтернатива мобілізації чи службі в армії. Хоча з добровільних вартових Дніпра нерідко формують підрозділи Збройних сил України. У кожному районі міста патрулюють роти. Вони добре знають місцевість. Тому їм простіше виявляти підозрілих осіб, розпізнавати колаборантів і шпигунів. Будь-яка людина, яка не підтримує нашу державність, вона не повинна користуватися ресурсами нашої держави, і тому, хто буде здійснювати такі дії, до них буде відповідне ставлення з боку і варти Дніпра, і інших підрозділів. Ми вже, скажімо так, гратися в ці ігри не будемо, оскільки у нас військовий час. Велопатруль знов у справі. На вулиці Кривого Рогу повернулися патрульні на двоколісних. Новиною у соцмережі поділилася місцева патрульна поліція. Вони підтримуватимуть громадський порядок у місцях скупчення людей та зонах відпочинку, таких як парки, сквери, пішохідні зони. Реагуватимуть майже на всі виклики, як і автопатруль. Також проводитимуть роз'яснювальну роботу з містянами та спілкуватимуться з дітлахами. Вже понад 200 екологічних злочинів скоїла в Україні армія окупанта. Про це повідомляють у Міндовкілля. Найбільше випадків екоциду на Київщині – 34, Донеччині – 27 та Дніпропетровщині – 22. Ракетні обстріли спричиняють масштабні пожежі на об'єктах критичної інфраструктури. Ракети часто потрапляють до об'єктів, де зберігаються хімікати та нафтопродукти. Це завдає суттєвої шкоди екосистемам, призводить до забруднення довкілля, зменшення популяції видів рослин та тварин. Усі злочини фіксуються для подання позову до Міжнародного суду ООН. Куртки, жилети, кашкети, шапки та шеврони. У Дніпрі майстрині шиють форму для воїнів ЗСУ та правоохоронців. Два швацькі підприємства працюють уже майже 20 років. Зазвичай шили уніформу для правоохоронців та надзвичайників. На час війни фронт роботи розширили. Щодня виготовляють сотні виробів, аби наші захисники були забезпечені якісною одежиною. Про дніпровських швачок-бджілок – далі в нашому сюжеті. На дніпровському підприємстві «Весна Делогія» зранку до вечора за два десятки бджілок швацького цеху шиють брюки, куртки, жилетки та флісові ковтини. Все це – елементи форми для правоохоронців та воїнів на передовій. Керівництво підприємства зазначає, колись починали з тоді ще міліцейської форми і потроху асортимент розширювали. А зараз, з початку війни в країні, роботи значно побільшало. Буває, терміново приходять і кажуть, що треба сьогодні на вчора. Тому ми відкладаємо одне, беремо інше. Тому об'єми, ну, вони різні, 200-300 костюмів буває, так, це, ну, це 2-3 дні, да? 2-3 дні десь приблизно. Все залежить від того, що ми відшиваємо.
від складності продуктів. Ще одні не все пущі руки тут завжди у пригоді, тому наймають на роботу й переселенців. Олена приїхала місяць тому з Краматорська. Раніше шила весільні сукні та вбрання на випускний. Тепер шиє форму для захисників. Каже, не просто, але все заради перемоги. Для мене не проблема була переучуватися. Да, я привикаю довго все переучуватися. Ну, мені зараз кажеться, краще я буду шити для солдат, для вообще ДСНС і інша форма, яка у нас є в ВСУ. Чим плаття. Робота злагоджена, зазначають швачки. Точка відліку, замовлення та вибір тканини. Це оліва, теж вона зараз для воєнних, так би більше ставиться. Це теж у нас тип-стоп. Кают називається. Далі черга заготовок. Це рукав. Ось рукав. Це спинка, полочка і там комплектуючі. Все це розкладається на ткані. Замиловується, вирізається. І потім дівчинкам віддається, дівчинки потім шивають ось таке ізделие. А потім все докупи шивають кравчині. Це йде зборка просто курточки, я втачиваю рукава. Це курточка КПУ у нас проходить. Как бы нашим воєнним, нашим ребятам треба одягатися, поэтому, звісно, ми робимо все, що в наших силах. І не в силах. Коли на місцях і кишені, і гудзики, готову одежину прасують та упаковують. А от по сусідству підприємство «Вестлайн». Тут шиють головні убори для військових та цивільних. Балаклави, кашкети, шапки, мазепинки, бейсболки, панами. Робота копітка. Приділяють увагу кожній деталі. А для вирізання заготовок використовують німецьке обладнання. Нам треба матриця, треба проклеєне полотно, укладаємо матрицю. Потім елементи з'єднують, шивають та додають фурнітуру. І на виході ось такий стильний аксесуар. А ще тут виготовляють патріотичні сувенірні шеврони. Керівництво згадує, коли почалась війна, виробництво не зупинили. Знаходили вихід з будь-якої ситуації. Було немножко кулмакса. Тобто під обстрілами ребята нам з Києва змогли доставити кілька рулонів там ткані кулмакс. Ми їх перешили в літні балаклави. Тобто теж хорошо вийшло. Тому що-то з Харкова, із нерозбомблених контейнерів, наші ребята-партнери доставляли нам, витаскували клеєві матеріали, дублеріни. Тобто, тому все от в такому ритмі воно відбувалося. На обох підприємствах швачки зазначають, наразі тканина та фурнітура у дефіциті. Тож, якщо маєте можливість допомогти або знаєте, де знайти матеріал, звертайтеся на сторінки підприємств у соцмережі. Захистимо наших захисників у тилу, поки вони боронять нас на передовій. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Нова швидка приїхала до Дніпра зі Львівщини. Наше місто отримало реанімобіль від громади Стрия. Машина оснащена новітнім обладнанням. В автівці – дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень, кисневий балон, ноші, крісло-каталка та холодильник. Кілька своїх швидких Дніпро передав на потреби ЗСУ. Нова ж машина обслуговуватиме дніпрян. У перші дні повномасштабної війни автопідприємство санітарного транспорту передало два автомобілі швидкої медичної допомоги на військовий воєнкомат. І також 4 автомобілі швидкої медичної допомоги було передано прямо на фронт військові частини. Цей автомобіль стане в лінійку автомобілів, які буде обслуговувати місто і виконувати функції швидкої медичної допомоги. Їх називають сестрами милосердя або янголами в білих халатах. Сьогодні у світі відзначають День медичної сестри. З нагоди свята наші журналісти розкажуть історію про жінку, яка вже 33 роки у цій професії. Допомагає малятам з'являтися на світ. Як вона обрала цей шлях, що для неї важливо, як для медсестри, та про що мріє, як жінка. Дивіться в наступному сюжеті. Видає ліки. Заповнює документи. Та перевіряє, як стукоче дитяче серце. Знайомтесь, це Оксана Іванівна. Вона старша медсестра у пологовому. Я себе в другій професії не бачу. Дуже люблю свою роботу.
Про роботу, пов'язану з медициною, згадує, мріяла ще з 5 років, відколи побувала у сусідів лікарів. Я просила, покажіть мені цей стерилізатор, шприци, ті ігли. Я вже тоді розуміла, що от я хочу бути такою, як вони. Тож, коли виросла, планувала йти в хірургію, але життя, розповідає, звернуло в інший бік. Оксана Іванівна ж цьому радіє. У нас в нашому відділенні відбувається маленьке чудо. У нас народжуються дітки, це щастя. Про таке щастя знає із власного досвіду, бо й сама мати. Утім, за цією радістю, каже, вже як медик, стоїть копітка праця медичних сестер. Ті ж внутрішні ін'єкції, ті ж капельниці, ті ж внутрішні ін'єкції, контроль у жінки і температури, і давлення, тому що різні ситуації бувають. Та з усіх ситуацій їй найбільше запам'яталося, як вона вперше допомагала приймати пологи, бо це була відповідальна мить. Адреналіна, мабуть, отримала хорошу порцію. І удовлетворення в своїй роботі, що я справилась. Відтоді минуло вже 33 роки. За цей час любов до професії не зникла. Ба більше, Оксана Іванівна зрозуміла от що. Медсестра повинна любити медицину, повинна любити людей. Вона повинна бути доброю, внимательною, відзивчивою. Вона повинна перша прийти на допомогу, якщо її попросять об этом. Вот така должна бути медсестра. Усі ж ці якості нині допомагають і в нелегкий для країни час, коли вагітні приїжджають народжувати з палаючих Харківської, Донецької та Луганської областей. Успокаюємо, ласкаємо, обігріваємо, кормимо, одягаємо. Ну, все, що можливо, ми предоставляємо, щоб вони відчували себе у нас, як вдома. Тим часом особисто для себе Оксана Іванівна нічого не бажає. Зараз мріє лише про одне. Мечта є. Я хочу, щоб закінчилась війна і всі сім'ї воссоединились. Аліна Шевченко, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Захисниці. Дніпровська благодійна організація «Патрону» з перших днів війни допомагає хлопцям на передовій. Наші колеги-журналісти з новинного порталу «Інформатор» з початку російського вторгнення в Україну розгорнули волонтерський пункт. Збирають медикаменти, одяг, їжу, оснащення. При цьому паралельно, як і інші ЗМІ, тримають інформаційний фронт. Кажуть, на третьому місяці війни у людей знизилась можливість донатити на ЗСУ. Тож волонтери влаштовують благодійні аукціони. На ці гроші купують коптери та очі військових вночі – тепловізори. Найпершими з молотка пішли трофеї від українських бійців – тушонка «Сєпар дірявий» та каска з ліквідованого окупанта. Надалі виставлятимуть ще цікаві лоти. А ще 21 травня у Дніпрі влаштують безкоштовний благодійний концерт «Бавовна». Виступатимуть рок-гурти, а всі бажаючі зможуть донатити будь-яку суму на ЗСУ. Було неможливо повірити, що окупанти дійсно це носять, тому що це приклад каски, мабуть, часів Другої світової. Ми її сфотографували, опублікували у нас на сторінці, дали стартову ціну в 3 тисячі і крок в 100 гривень. Таким чином до 7 тисяч ми дотягнули, і вона відправилась щасливому обладателю цієї касочки. Він її буде зберігати як трофей, як нагадування про нашу перемогу, а ми ці 7 тисяч додали на купівлю коптерів. Ми вирішили, що просто збір – це вже занадто неефективно, можливо, якісь інші формати зіграють. Наприклад, людині приємніше дати кошти допомогти, а ще й щось отримати на згадку. Ну от формат аукціону, розіграшу, він якраз це і має на увазі. Тепер кожен може топити російські кораблі та нищити ворожих солдат-зомбі. Щоправда, віртуально. Таку відеогру створили двоє підлітків із Сумщини. Свій проєкт хлопці присвятили подіям на острові Зміїни, коли український захисник Роман Грибов послав російський корабель у відомому напрямку. Тоді, як гравцям розробники надали можливість поливати ворогів нищівним вогнем та закидати бандерівськими смузі. За це учасникам нараховуються бали. Квітковий привіт Дніпропетровщині з Донеччини. Переселенці з Покровська висадили 200 троянд у Петриківці. Саме ці квіти вже декілька років – символ міста, яке зараз знаходиться під ворожими обстрілами. Квітами переселенці вирішили віддячити за гостинність та турботу. Про майбутні розарі – далі в сюжеті.
Поки що порожні грядки, а вже скоро буде квітник. Такий подарунок петриківці вирішили зробити переселенці з Покровська. Посадити та виростити алею квітів, які вважаються символом їхнього рідного міста. Долучилися до цієї акції і дітки з Покровська, які тут проживають зі своїми батьками. Я думаю, що однозначно кожна троянда, вона приживеться, вона буде цвісти і буяти, тому що сьогодні тут вкладено стільки любові, скільки бажання перемогти, що по-інакшому не може бути. 200 кущів троянд різних кольорів та сортів. Місце для них обрали теж не випадкове, поряд з меморіальним комплексом. На стелі закарбовані імена мешканців Петриківки, які загинули в роки Другої світової. Самі ж переселенці кажуть, ружі стануть символом перемоги над рашистами. Це буде згадка на нашу дружбу, на нашу таку добру взаємодію на майбутнє. Це ще раз підтверджує те, що народ України, він єдиний і доброзичливий, він тільки прагне миру. До акції долучилися півсотні людей. Пліч-опліч діти та дорослі, місцеві та переселенці. Висадка троянд не тільки підняла всім настрій, але й відволікла від тривожних думок. Всі, хто сьогодні бачив, на що перетворилася ця подія, дійсно, це можна сказати таким невеличким святом, тому що навіть можу сказати про дітей, які знаходяться разом з нами. Ідея просто зайшла там на дуже високому рівні. Всі одразу захотіли хоча б трошечки долучитися. Всі ці квіти вирощені у теплицях Покровська. У мирні часи його хотіли зробити містом мільйона троянд, згадують переселенці. Однак плани змінила війна. Троянди висаджуються в нашому місті тисячами щороку. Виникла така ідея, така спільна акція пересадити, поділитися цими трояндами з усіма куточками України, де знаходяться покровчани. Наші мешканці. Такі подарунки від Покровської громади вже отримали кілька міст України, зокрема у Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Подарунки від Покровська отримали і правоохоронці Дніпропетровщини. Троянди, як символ добра і відродження, поліціянти Донеччини передали павлоградським колегам. Ті, у свою чергу, поділили саджанцями з Перещепинською громадою. Тепер рослини, які дбайливо вирощували працівники Покровського господарства, троянди та сади Донбасу, квітнетимуть у містах та селах Дніпропетровщини та підтримуватимуть дух єднання та жагу до перемоги. Заради перемоги українська співачка Джамала продає сукню, у якій відкривала Євробачення у Києві у 2017-му. Виручені кошти підуть на допомогу ЗСУ та постраждалим у війні українцям. Про це на своїй сторінці в Інстаграм повідомила співачка. Сукню створила дизайнерка Юлія Магдич. І це не просто річ, а справжній витвір мистецтва, у якому поєдналися традиції та історія України, зазначила Джамала. Вбрання можна придбати на офіційному сайті аукціону «Катавіки». Він уже стартував і триватиме до 18 травня. Лот ключовий серед ще 11 речей від учасників Євробачення різних років. Всі зібрані кошти передадуть до благодійного фонду Yellow Blue Foundation, який підтримує Україну. І до спортивних перемог. Понад 80 медалей на міжнародних змаганнях вибороли спортсмени Дніпропетровщини за час війни. Завдяки нашим атлетам ім'я України гордо звучить на чемпіонатах світу та Європи, Єврокубках та інших престижних турнірах. Відзначилися представники плавання, боксу, греко-римської та вільної боротьби, дзюдо, карате, тхеквондо, бадмінтону, скелелазання, легкої атлетики. Збирають медалі і спортсмени на дефлімпійських іграх. На цих змаганнях українська команда на разі з великим відривом на першому загальнокомандному місці. У скарбничці нашої національної збірної 110 медалей. Внесок спортсменів Дніпропетровщини – 35 нагород. 13 золотих, 10 срібних та 12 бронзових. Це неймовірні результати. Ми зараз знаходимося на першому місці і з великим відривом від суперників, тому ми дуже раді за нашу збірну, яка показує неперевершені результати. Це дуже важливо, тому що спортивний фронт є особливо важливий в цей час. Лунає гімн України та майорить прапор в різних куточках світу. Слава Україні!
І важлива інформація на сам кінець. «Укрзалізниця» запускає маршрути потягів, які призупиняли рух через обстріли. Йдеться про 14 маршрутів. Відсьогодні попередній продаж за 20 діб відкритий на такі рейси. Львів-Ужгород, Київ-Ужгород, Київ-Чернівці, Дніпро-Львів, Івано-Франківськ, Київ, Львів-Київ, Ковель-Київ та інші. На цьому в мене все. Тримаємося разом, адже єдність українського народу – запорука нашої перемоги. Віримо в це. Все буде Україна.